Отже, шановні присутні, як сказала Людмила Олександрівна, щороку на початку року ми проводимо цю прес-конференцію. Початок року обраний тому, що на кінець січня припадає день народження Мартіна Лютера Кінга молодшого, видатного борця за права і свободи людей. Випадає День релігійної свободи, який святкується в Сполучених Штатах Америки. І випадає День молитов за переслідування церкви. В цьому році ми вирішили підвести підсумки десятиліття, як впродовж цього десятиліття розвивалася релігійна свобода в Україні і світі. І я хотів би почати з того, що все десятиліття, в принципі десятиліття як таке, перше десятиліття 21-го століття почалося 11 вересня з терористичних атак на башти-близнюки, на Пентагон, і все десятиліття було окреслено, окрашено і визначено тим, що тепер, можливо, не дуже охайно, але, можливо, досить точно називають новою хвилею терору, терору релігійного. Ви знаєте, що за це десятиліття світ змінився, ми навчилися розвиватися в аеропортах, ми звикли до металошукачів, і ця хвиля терору, яка розлилася по світу після 11 вересня, вона дуже багатьма сприймається як хвиля терору, спрямованого від мусульманського світу на всіх інших. Звичайно, не всі терористичні акти, які були здійснені впродовж цього десятиліття, були здійснені мусульманами. Ясно, що ми не можемо звинувачувати всіх мусульман в цих терористичних актах, але факт залишається фактом, що більшість цих терористичних актів були вчинені в ім'я ісламу, що більшість цих терористичних актів були так чи інакше релігійно виправданими, і дуже велика кількість, це сотні, від 7 до 8 сотень випадків цих актів були актами суїциду, вчиненого в ім'я релігії. Тому ця, звичайно, ця тенденція, вона дуже сильно змінила світ. Ця тенденція дуже сильно змінила наше уявлення про нашу безпеку, про крихкість світу і про релігійні свободи, які, здавалося б, ніхто вже не може зупинити. Отже, тепер, наприкінці десятиліття, приблизно дві третини країн світу, так або інакше, більшою або меншою мірою, надають все-таки своїм громадянам право вірити у те, що вони вважають гідним віри, і більш або менш достойний спосіб висловлювати свої релігійні переконання. Але проблема полягає в тому, що та третина країн, яка своїм громадянам цього не дозволяє, це найбільш густонаселені країни. Це Китай, це Індія, це Пакистан, це Індонезія. Коротше кажучи, більшість населення землі, так само, як і раніше, живе в країнах, де релігійні свободи брутально або менш, більш або менш брутально порушуються.